І ще один неспокійний тиждень добіг кінця. Буремний Схід продовжує воювати, та й політичні баталії не згасають. Вітається програма «Постфактум» і маємо такі підсумки. Калинівський ягуар – повернення і нагороди. Агітаційна війна – традицію збережено. Так само неспокійно на сході нашої країни. Там триває антитерористична операція. За останніми підрахунками, уже загинули до 130 бійців. Серед них є і вінничани. Із втратами повернувся додому калинівський ягуар. Прапорщик Віктор Долінський загинув під час антитерористичної операції. Ще двоє спецпризначенців поранені. Цього разу, на відміну від минулого, ягуарівців зустрічали вигуками «Молодці». Вінницький ягуар повернувся додому. Спецпідрозділ півтора місяці у південно-східних регіонах відстоював незалежність та цілісність України. В Калинівці рідні бійців геть не приховували сліз радості. Віктор Кути до військової частини приїхали за 2,5 години. Батьки боялися спізнитися на зустріч з сином. Кажуть, не пропустили жодного випуску новин, допоки син воював у гарячих точках України. Переживали, хвилювалися, дивились новини весь час, чекали дзвінка. Мій син здоровий і щасливий, і вертається. Я дуже переживаю і я дуже рада. Разом із сином Галини та Віктора до місця дислокації повернулося 200 ягуарівців, але, на жаль, не всі. Прапорщик Віктор Долінський загинув під час антитерористичної операції під Слов'янськом. Прошу хвилиною мовчання вшанувати його пам'ять. Командир спецпідрозділу Олег Плахатнюк не скриває, півтора місяці видалися надзвичайно складними. Найважче було на Донеччині, проте скрізь супротивник підготовлений професійно. Там є інші, різні прошарки зараз, я вважаю, що від російських найомників, закінчуючи бившими нашими, які були в силових структурах і які готові за певні винагороди працювати проти свого народу. Приїхали додому ягуарівці, щоб відпочити. Далі, якщо знадобиться, знову до зброї. Служимо українському народу, боремося за свою незалежну Україну. Ну а в п'ятницю до спецзагону навідались столичні гості. Його калинівська база стала першим пунктом у програмі офіційного візиту українського прем'єра Арсенія Яценюка. І приїхав він не з пустими руками, а з ордерами на службове житло, нагородами та статусами учасників бойових дій для всіх, хто брав участь у антитерористичній операції. Так держава віддячила військовим за свій захист. Квартири для бійців Національної гвардії України отримали 2 вінницькі військові частини, 3 – калинівський ягуар і 1 – внутрішні війська. У них заселяться ті, хто брав участь у антитерористичній операції. Сертифікати на житло командирам батальйонів вручив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Ми з багатьом з вами зустрічалися в Слов'янську. Не всіх я міг побачити в лице, тому що хто в касках, хто в балаклавах був, але відчув вас серцем. Ви достойні, сильні і мужні люди. У нас була серйозна розмова з чоловічими словами, але після цієї розмови, що було сказано вам, було не просто почуто, але й дещо зроблено. Квартири надаватимуть військовослужбовцям відповідно до черг на житло. Це перші квадратні метри, які ягуарівці від держави отримали за останні 14 років. У батальйоні 80 бійців, які потребують жилплощ. 50 з них брали участь в АТО. Всі квартири будуть службові, лише з часом бійці матимуть право їх приватизувати. Якщо зараз дати людині квартиру, просто дати, і отримати статус учасника бойових дій, то завтра людина вже не буде служити. Ще 5 сертифікатів на житло виділили Міністерство оборони. Вони для родин військовослужбовців, які загинули в ході антитерористичної операції.
Питання забезпечення вінницьких оборонців житлом в Кабміні лобіював віце-прем'єр Володимир Гройсман. Коли важко, коли тяжко, країні потрібні герої. Герої, які віддають частину себе для збереження миру і життя іншого. Ви справжні герої. Калинівським ягуарівцям від міністерства вручили ще нагрудні знаки та грамоти. Прапорщика Свергуна Андрія Васильовича. Для підняття духу спецпризначенців їм на 80% збільшили грошове забезпечення. Окрім того, законом надали статус учасників бойових дій всім тим, хто захищав цілісність країни на Сході. Виконав прем'єр-міністр і те, що просили у нього ягуарівці у Слов'янську. Спецпідрозділ отримав нову техніку. Підтримати фінансово родини загиблих на Сході вінничан вирішили і обласні депутати. Щоправда, поки не визначились, якою сумою. А от близьким вбитих на Майдані дадуть по 100 тисяч гривень. Отримають допомогу і постраждалі під час сутичок. Таких людей в області нарахували 50. Скільки і кому виплатять, буде залежати від важкості поранення. Крім того, на сесії облради депутати одноголосно підтримали пропозицію виділити 3 мільйони гривень з бюджету на батальйон територіальної оборони. Гроші витратять на спецодяг, бронежилети, лікування в разі необхідності. Ну а Крим уже офіційно визнали окупованою територією. Закон про забезпечення прав і свобод громадян і правовий режим на тимчасово окупованій території України набув чинності на цьому тижні. Відповідно до нього, півострів є невід'ємною частиною держави, а його мешканці мають право безперешкодно в'їжджати та виїжджати з території. Щоправда, за умови пред'явлення документу, що підтверджує громадянство України. Для іноземців такі міграції лише за спеціальним дозволом. А от виборів у Криму не буде. Та бажаючим проголосувати за главу держави таку можливість нададуть. Вони зможуть це зробити у сусідніх регіонах. До доленосного моменту залишився тиждень. І вже наступної неділі усі свідомі громадяни прийдуть на дільниці, аби сказати своє слово. Ми спробували з'ясувати, наскільки Вінниця готова забезпечити процес. Більш як 1660 виборчих дільниць працюватимуть на Вінниччині 25 травня. З них понад 150 в обласному центрі. Враховуючи і закриті у лікарнях, військових частинах та в'язницях. В комітеті виборців кажуть, для роботи у комісіях спеціально готували кадри. Майже 2000 голів та їхніх заступників пройшли відповідні тренінги. Залишилось закрити організаційні питання. Починається процес підготовки і збирання участків к дню голосування. На некоторых участках уже собираются кабины для голосования, выдаются урны для голосования, и эта работа будет идти, ну, буквально до следующего четверга, пятницы. В ці ж дні очікують і на бюлетені. В середу у ЦВК вже показали їхній зразок. Там запевняють, підробити бланк неможливо. Він має видимі і невидимі оку ступені захисту. Світиться, як гроші під ультрафіолетом, не горить і змінює колір. За температури 35 градусів і вище стає жовтим. На листку розміром 20 на 60 сантиметрів в алфавітному порядку зазначені прізвища всіх кандидатів, які претендують на пост глави держави. Сняться с выборов официально можно было только до 2 мая. Поэтому все 21 человек, которые не сделали это до 2 мая, они все внесены в списки для бюллетеней для голосования, они все будут в бюллетене, и никто не будет вычеркнут. Более того, даже штампы выборов участковым комиссиям не выдавались в этот раз. Порядок на виборах в області цьогоріч охоронятимуть більше 2500 міліціонерів. Допомагатимуть їм і законні громадські формування. Також правоохоронці патрулюватимуть місто, а на в'їздах працюватимуть блокпости. Ми будемо задіяні на охорону громадського порядку з моменту отримання бюлетнів, доставки їх на виборчі дільниці і до закінчення повністю всіх тих дій, які буде проводити або ж дільнича виборча комісія, або після доставки на окружну виборчу комісію. Всі порушення в ході волевиявлення цьогоріч обіцяють наносити на спеціальну електронну мапу. Вона знаходиться на сайті Міністерства внутрішніх справ України.
Повідомлення розміщуються у спеціальному розділі і по кожному населеному пункту окремо. Така ініціатива тільки цьогоріч, на цих виборах. Все це робиться для того, щоб громадяни максимально могли контролювати як дії міліції, так і бути в курсі тих правопорушень, які скоюються під час виборів, виборчого процесу. І для того, щоб окремі ЗМІ чи громадські організації не маніпулювали статистичними даними, як це часто буває, коли немає доступу до офіційної статистики. Ну а тим, хто не хоче сюрпризів в день голосування, радять перевірити наявність прізвища у списку виборців. На це у вінничан залишається один день – понеділок. Якщо по якимось причинам ви до 19 числа в список не попадете, то позже, навіть через суд, ви вже у нього не попадете ніяк, оскільки останній день прийняти рішення судами, коли можна обратитися в суд і отримати рішення по цьому поводу, це теж 19 мая. Перевірити себе у списках можна в декілька способів – онлайн, на сайті ЦВК, на своїй дільниці або ж звернувшись до Державного реєстру виборців. Тим часом у Вінниці спалахнули агітаційні баталії. В центрі міста на палатку кандидата в президенти Петра Порошенка скоїли напад. Це трапилось на наступний день після того, як правоохоронці вилучили в офісі обласного осередку «Батьківщини» цілий тираж газети з дискредитуючими його матеріалами. Напад на агітпалатку Петра Порошенка здійснили сьогодні вранці. За словами агітатора Ірини Бахталовської, це трапилось одразу, як почала працювати. Каже, людей за 30 мітингували біля штабу «Батьківщини». В мегафон поливали брудом її кандидата, як зненацька увірвались до палатки. Жінка тільки-но розклала на столику агітматеріали. К нам подошел один, вернее, подбежал один, схватил один флаер с большим портретом, заскочил в палатку Гриценко, там что-то начали исправлять, буквы Т на буквы Д и так далее. Начали там что-то снимать. Потом они подскочили к нам опять, забрали у нас целую пачку этих флаеров, начали там тоже писать всякие оскорбительные слова, рвали там. Забрать мы у них пытались, они нам, естественно, их не отдали. Серед нападників жінка впізнала адвоката Валерія Палія. Він, як відомо, співпрацює з обласним штабом «Батьківщини». В середу у його приміщенні правоохоронці знайшли 19 пачок нової вінницької газети. В кожній – агітація за кандидата в президенти Юлії Тимошенко і матеріали, що дискредитують її конкурента. Під час огляду місця події одного з приміщень було виявлено тираж великій кількості, кілька пачок саме тієї газети, де були надруковані статті відносно одного з кандидатів в президенти України. Після цього одразу було слідчими повідомлено міський відділ, де здійснюється провадження, яке вже розпочато було ще накануні по перешкоджанню виборчої діяльності за статтею 157 Кримінального кодексу України. І виїхали слідчі, зробили огляд місця події. В штабі «Батьківщини» наявність агітгазет не заперечували, але від того, що спеціально їх замовили, відхрестились категорично. Мовляв, матеріали підбирала редакція і попросила безкоштовно розповсюдити. Знайшли там дві газети, ще, ви бачите, тут багато агітаційних матеріалів, тому що відбувається виборчий процес. Вранці четверга правоохоронці повернулись до штабу поліцили з постановою суду на обшук, але потрапити в приміщення безперешкодно не змогли. Коли вони зламали двері, було два понятих і було два наших працівника. І вони дійсно прийшли і тут перевернули все, бумаги, документи, всі шкафи перевірили. На пропозиції зачекати, в зв'язку з тим, що голова обласної партійної організації затримується і на під'їзді народний депутат України, в присутності їхніх, зробити ці дії, вони відмовились. Результатів проведеного обшуку правоохоронці не коментували. Зараз час закінчили проводити слідчі дії, обшук за ухвалою суду. Більше будь-яких інших коментарів дати не можу, скільки є там від слідства. В обласному управлінні повідомили, зараз слідчі з'ясовують походження вилучених газет та реальність їхніх видавців. В цей же час законність дій вінницьких правоохоронців в офісі «Батьківщини» наказав перевірити виконуючий обов'язки президента Олександр Турчинов. Розбиратись в ситуації їде спеціальна комісія Міністерства внутрішніх справ. Це ще далеко не всі підсумки тижня. Далі в програмі розкажемо. Про що говорили міністри у Вінниці? Європа стає ближчою для українців. У міста з'явився волохатий мер.
Досвід Вінниці перейматиме вся країна. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на виїзному засіданні Кабміну. На таке рішення урядовця наштовхнули відвідини прозорого офісу на Вишенці, а знайомство з роботою зброярського заводу «Форт» – на бажання підтримати його матеріально. Клони вінницьких прозорих офісів з'являться в Україні. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк забажав, аби створили їх в кожному населеному пункті. Ефективність роботи міських центрів адміністративних послуг перевірив особисто. Систему на правах господаря презентував прем'єрові колишній вінницький мер Володимир Гройсман. Дивіться статистика. Вересень 2014 року звернулося 1,3 мільйона людей, тобто при 370 тисячах населення. І дивіться, середній час очікування в черзі 22 хвилини, середній час обслуговування 12 хвилин. Це реальні цифри, реальна система, яка працює в режимі онлайн. Вінницьке ноу-хау зацікавило міністрів. До його впровадження планують підійти якнайшвидше. Обіцяють сприяти регіонам у фінансуванні програми. Звернення до кожного голови міста, виконувати постанову, всі під один дах, всі в прозорі офіси, максимально 30 хвилин на обслуговування людини без корупції і без хабаря. Протягом 5 років уряд блокував створення таких відкритих центрів надання адміністративних послуг, тому що кожна служба хотіла мати окремий закритий кабінетик, де можна взяти хабар, де можна людину тримати днями і не вирішити питання. Про прозорі офіси говорили і на виїзному засіданні Кабміну, що відбулося у Вінницькій облдержадміністрації. Губернатор Анатолій Олійник попросив у урядовців виділити 65 мільйонів гривень на придбання обладнання для хірургічного комплексу обласної лікарні імені Пирогова. При відповідному фінансуванню до осені можна завершити введення повністю в експлуатацію з медичним обладнанням, з усім, освоєння коштів. Перевірте, будь ласка, цю інформацію. Добре, щоб ми мали реальну картину по тому, щоб ми будували хірургічні комплекси, а не приміщення. І тоді я дам відповідні вказівки. А от про підтримку вінницького заводу «Форт» оголосили одразу. Пообіцяли сприяти у виділенні кредиту під державні гарантії. В розмірі 100 мільйонів гривень видати державну гарантію і забезпечити дане підприємство кредитом для збільшення обсягів виробництва і для переоснащення української армії, українських збройних сил. Під час засідання члени Кабміну ще схвалили проект закону про засади державної регіональної політики, що має посприяти розвитку регіонів. Це один з нормативних актів урядовій компанії по децентралізації влади. Європа стає ближчою. На цьому тижні депутати Верховної Ради прийняли 4 закони, які дозволять українцям їздити до ЄС без віз. Вони стосуються вдосконалення сфери захисту прав біженців, боротьби з корупцією, діяльності омбудсмена із захисту персональних даних, а також протидії дискримінації. У відповідь Євросоюз спростив процедуру отримання українцями шенгенських віз. Тепер достатньо надати папери, що підтверджують мету поїздки, джерело доходів в Україні, наявність коштів для здійснення подорожі та заброньованого за кордоном житла. Відкрила Європа свої кордони і для вітчизняних товарів. Їхнім виробникам скасували сплату 98% мит. Щоправда, користуватись щедрістю ЄС зможуть не всі. Лише 7% українських товаровиробників наразі мають міжнародні сертифікати якості. Зернотрейдерів це не стосується. Їм сертифікати не потрібні, та й у ЄС зняли ліміт на кількість експортного зерна. Ну а у Вінниці вже всьоме продемонстрували свої європейські прагнення. Навіть у неспокійний час традицію відзначати День Європи не скасували. Хоча і провели свято з меншим, аніж зазвичай, розмахом. З яким настроєм цьогоріч прийшли на нього городяни, давайте подивимось далі. Більше 500 вінничан у вишиванках з національним прапором в руках та вигуками «Слава Україні» пройшли маршем по Соборній. Жовто-синє полотнище розміром 16 на 24 метри несли і дорослі, і малеча. Всі учасники національного маршу. Єдність України та Європи – головний меседж активістів. Європа і Україна разом. Це Європа, це Україна. Ми йдемо в Європу. В Європі всі на самокатах катаються. Це надзвичайно економить час, здоров'я і позитивний настрій додає.
А Майдан Незалежності перетворився на територію мистецтва. Тут малювали картини, плели кошики і ліпили горщики. Охочих спробувати і себе в народних промислах не бракувало. Це дуже складно, але якщо є натхнення та бажання, то можливо це може навчитися цьому. Наші кошики, отакі з зеленого прута, з успіхом йдуть в Копенгагені. Квітковий магазин. Ми вже зробили 40 кошиків. І коли ми будемо в Європі, ми будемо дуже багатими людьми. Зараз ми бідні. Біля фейс-арт майстрів під час святкування Дня Європи навіть вишиковувались черги. Найбільш популярною видалась національна символіка. Люблю Україну, люблю свій город. Хочу, щоб був мир. І тим самим зробила собі такий маленький рисунок на щеки. Вистачило місця на Майдані і для минулого. В одному з його куточків головний вінницький монах припрошував охочих власноруч викарбувати монету зразка 1391 року. Слава Україні! Ми людям розказуємо, що він спасає від всяких гадів, змій. Бачимо гарну жіночку, кажемо, від злої свекрухи. Бачимо чоловіка, кажемо, від тещів допомагає. Розвагу для справжніх чоловіків пропонували у лицарському таборі. Приміряти обладунки, що важать до 20 кілограмів. Дуже класно, тяжко. Почуваю себе сильним і могучим. Цього дня людей переповнювали емоції. Вони відверто говорили, горді тим, що українці і певні, країна отримає гідне місце поряд із сусідками з європейської співдружності. У мене сьогодні настрій на те, що Вінниця – спокійне місто, Вінниця – добре місто. У нас нема ніякої шуміхи тої, що робиться по всій Україні. Ми посередині, не за захід, не за схід. А за що? За свою волю, за свою думку, вільну думку. Ми українці, ми прийшли підтримати Україну. Звичайно, сьогодні свято День Європи, але це нас все з'єднує. Я думаю, в майбутньому ми станемо європейською країною. Приїжджам тут пару разів в року, от велу раз. Не раз бывал в Виннице. Смотря на Винницу, мы не видим различий с европейскими городами. Вы хорошо развиваетесь и экономически, и административно. У вас все как в Европе. День Європи у Вінниці відзначали в 7-му, але вперше без розмаху. Через напружену ситуацію в державі програму скоротили, та зовсім відмовитись від свята не змогли. Відзначенням Дня Європи ми хотіли показати, що Вінниця – європейське місто, що Вінниця і вся Україна має тільки єдиний вірний шлях – це розвиток в європейському напрямку, розвиток в напрямку демократії і розвитку місцевого самоврядування. Як в державі запанують мир та спокій, свята у Вінниці знов стануть масштабними, кажуть у мерії. Сподіваються, вже День міста відзначать за традиційною програмою. До загальнодержавних виборів ще тиждень, а у Вінниці вже обрали мера – котячого. Ним стала кішка пан Коша. Вона підкорила серця своїх виборців в одній із соціальних мереж. Вусатий мер звикає до нового статусу, а власники Коші – до нових примх титулованої улюблениці. Знайомтесь, це пан Коша, або просто Коша – перший у Вінниці котячий мер. У її жилах не тече блакитна кров. Як і більшість котів, які мешкають у цій оселі, а їх 6, Кошу знайшли на вулиці. Тоді їй було пару місяців, навіть їсти сама не вміла. Та характер було видно одразу. Звичайний двортер'єр, на якого на вулиці спочатку чуть не наступили, тому що вибіжав під ноги. Потім вирішили покормити, але жрати ми не могли, забрали домой. Пан Кошей назвали тільки тому, що характер – копія панка, як в рок-культурі, от характер один в один. Добродушна, але шизанута на всю голову. Пан Коша дуже непосидюча, та ще й підбурювачка всієї котячої братії. Як засумує, піднімає на ноги весь дім. Але тільки на початку, дуже зайнята. Як у будь-якого мера, її день розписаний похвилинно. Если бы такие мэры были в городах, я не знаю, это был бы Диснейленд. Это гонки, скачки, прыгание на двери, на шкафы, со шкафов фиолетовые, идешь ты или нет, можно прыгнуть на голову, поскакать, ну, потом можно прийти на руки, помурчать, поразговаривать и пойти поесть и спать. Вот весь ее день. Як справжній мер, Коша – відмінний співбесідник.
Коко. Коша. Коко. Коша. Коша. Кош-кош-кош. Коша. Кош-кош-кош. А ще хазяйновита. Она не будет сидеть как мэр в кресле, она будет залазить в каждую щелочку в своем городе, если сравнить. Она найдет все, она вынет оттуда все, она все переделает так, как ей нравится. Свій титул пан Коша виборола у справжніх перегонах. У неї було два конкуренти. Вибори відбувались онлайн в одній із соціальних мереж у групі Котомерія. Люди люблять мірятися. Ну, чим угодно, там, я не знаю, там машинами, животними, собаками, там чим угодно. А чому не котами? Вот, и, соответственно, мы решили сделать возможность для людей меряться своими котами. И название, оно, по сути, несколько такое, ну, игра слов, там, котомерия, то есть, может, меряться или это мерия. Переможець котячих перегонів отримує спеціальний сертифікат із серійним номером, датою призначення на посаду та фотокарткою. Обирають вусатого мера на невизначений термін. По суті, мер избран до того моменту, пока йому не бросять визов. То есть, если есть действующий мэр, и у него есть два соперника, которые готовы поучаствовать в выборах против него снова, тогда мы объявляем следующие выборы. Наразі організатори конкурсу подумають про бонуси для переможців. Наприклад, пільги на купівлю корму або лікування у ветклініці. Коли ж він стане масштабнішим, обиратимуть президентів, губернаторів та котячий парламент. Власники пан Коші впевнені, її амбіцій вистачить на блискучу кар'єру. На цій позитивній ноті завершуємо випуск. Вже наступної неділі разом будемо спостерігати за переломним в історії країни моментом виборами п'ятого президента України. Витримки та розсудливості усім нам!